тимчасові незручності, аби згодом їх не було взагалі. На проспекті Волі з тротуарів знімають погорблений асфальт. Дорожники небагатослівні. Обіцяють, уже невдовзі лучанам більше не доведеться ходити тут вихлясами чи ламати підбори. Скоріше буде за бруківка і додаткові місця, парку місця додаткові. Це старт масштабної реконструкції проспекту Волі. Вона передбачає не тільки оновлення вуличного покриття, а й реновацію що наземних, що підземних мереж та комунікацій. Що ми в цьому році здійснили заміну мереж, що ми здійснили заміну тролейбусних ліній, щоб ми замінили повністю тротуар на лівій частині, якщо рухатись від вулиці Шопена до Київського майдану, тому що він повністю зруйнований там, і щоб ми вклали нижній шар асфальту. Усі ці роботи планують завершити до кінця року, наступного ж покласти верхній шар асфальту та озеленити проспект. Тож упродовж цього часу водіям доведеться терпіти тимчасові незручності через ускладнений рух, однак цілковито рух на проспекті не припинятимуть. Буде забезпечена одна смуга руху для громадського транспорту. Ті автомобілі, які приватні будуть рухатись, вони будуть рухатись в об'їзд. Це все буде детально проінформовано по вулиці Коперника, по іншим вулицям, прилеглим по вулиці Глушиць і так далі. Звичайно, що це не буде протягом всього періоду, тому що коли ми замінимо мережу, це все буде засипано і вулиця буде доступна для проїзду. Але час від часу такі ускладнення будуть. Одну смугу руху на проспекті Волі перекриють уже наступного тижня. До того часу комунальники повинні розробити схеми об'їзних маршрутів та повідомити про це лучан. Даю вам доручення завчасно повідомити всіх засобів масової інформації максимально про схему організації дорожнього руху, для того, щоб для людей не стало це несподіванкою. На реконструкцію центрального проспекту цьогоріч у міській скарбниці передбачили 48 мільйонів гривень. Загалом же проєкт обійдеться місту у понад 60. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал.